Шампіньон білий сімейний. Грунт. Хорошо. Відкрили ящик. Зволожений. Типа на нього впав дощ. Досить. Так, що ми маємо на 5 січня? На 5 січня у нас, так як і пише в інструкції, повністю побілів ґрунт. Бачимо, що грибна матриця розрослась. І скоро буде давати плоди. Для цього її потрібно покрити шаром ґрунту. Отак виглядає шампіньйонова грибниця. Наш субстрат повністю покритий грибницею. Ну що ж, пройшло 20 днів, зараз будемо перевіряти, що у нас вийшло. Відкривайте. От, розрослася грибниця. У цьому зараз ми ще додамо один шар ґрунту. Але що саме основне, з'явилися перші грибочки. Отак виглядає грибниця з пророщеними грибочками. Як бачимо, їх тут буде дуже-дуже багато. І появився запах шампіньйони. Малесенькі грибочки. І скоро ми будемо мати змогу в лабораторних умовах зняти, як за швидко ростуть гриби. За добу, за 6 годин. Дайте свої пропозиції, варіанти, за скільки виростає гриб в коментарях. Ну, така міні-фарма. Тут де грибочки, тут ці грибочки не засипай. Тоже все работает.
Почекай. Зараз ми наносимо ще невеликий шар ґрунту для того, щоб прикрити грибницю. То скоро доїсти шампіньйонову суп. День народження малий? Угу. Ресні опади пішли. Ну, бачите, тут у нас ростуть грибочки. Грибочки ростуть. А тут у нас лежить сніг. І зима. А тут у нас грибочки. Вже пройшла одна доба, сьогодні 13 січня, і ми маємо різницю за добу. Сьогодні можемо оцінити. Так, фокус 13. От як за одну добу збільшилися грибочки. Появилися ще тут. Тут загалом. Шапочки потріскали. О! Настроєнься! У нас є 17 січня. 22-го був вскритий пакет, 12-го зійшли, і за 5 днів виросли отакі грибочки. Ну, збирай перший врожай, либо казав їх викручувати, не залишати в грибниці, так щоб я бачив. Того скільки штучок? Сімнадцять. Вісімнадцять. Вісімнадцять грибиків. Кіски червоненькі, шапочки, бачите? Всі перестигають.
Так, і маємо перший урожай з ящички 420. О, виросли на 2 грами, тільки 424 грами. Перший урожай, ну, з відходами пів кілограма грибів, скажімо так, виросло. Якраз приблизно стільки ми купуємо на вечерю. І треба було залишити, треба ще різ. Так, а зараз ми маємо. Зараз ми маємо ось такий залишок. І будемо бачити, що з нього буде рости. Ставимо лайк, підписуємося на канал і чекаємо на продовження. Всім до зустрічі!